Вітаю! В ефірі телеканал «Відкритий», працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Музей літературне Придніпров'я у святкові дні пропонує вам переглянути цікаву виставку новорічних листівок. Сьогодні детальніше про цю виставку будемо говорити разом з науковими співробітницями музею літературне Придніпров'я. Я рада вітати у нашому прес-центрі Анастасія Шапошнікова та Анастасія Теплякова. Я вас вітаю в нашому прес-центрі. Розкажіть ж нам, будь ласка, що ж це за така виставка новорічних листівок? Розпочнемо, напевно, з виставки, а потім продовжимо, бо насправді у нас такий цілий великий проєкт зимовий, який не лише листівки, виставку включає в себе. Але почнемо з класичного, якщо музей, то виставка. І от починаючи з виставки листівок, то і справді ми зробили такий подарунок для містян. Виставка наша охоплює листівки початку ХХ століття і до 80-х років ХХ століття. Експозиція наша побудована трошки за хронологічним принципом і трошки тематично. Зробили ми це спеціально, щоб показати, що листівки вони от відбивають час, епоху, яку вони представляють. А так можна побачити листівки ще дореволюційні, листівки періоду Другої світової війни. Листівки радянські можна побачити Діда Мороза, який щось там друкує на електронно-обчислюваній машині, і можна побачити ракети. Тобто вони різноманітні. Спеціально дещо робили провокативно, щоб змусити задуматися, щоб подумали про період, про якісь моменти історії. А як взагалі от виникла така ідея саме створення виставки, експозиції, листівок за такий великий проміжок часу і починаючи з Радянського Союзу, от більш сучасні вже? Насправді трошки опробовували цю тему ще минулого року. Ми створили таку невеличку, була виставка в літературному Придніпров'ї листівок. Вона була так одна вітринка, невеличкий стенд. І вона настільки сподобалась людям, і от були від них відгуки. А чого така маленька, може більше, може у вас є ще щось цікаве, тому в цьому році вирішили зробити таку масштабну, щоб вже показати якийсь зріз історії, і створити святковий настрій. Окрім того, що діє от така виставка-експозиція, є ще й акція «Новорічні метелики». Розкажіть більш детальніше про неї, що це за акція? Метеликами раніше називали листівки, це був такий розмовний варіант цього слова, і ми вирішили зробити чи то пошту, чи то радіо. Ми самі довго думали, як же це назвати, тому що ми, власне, поєднали все, і радіопринцип, і принцип пошти. Ми взяли скриньку, прибили її на ганку нашого літературного Придніпров'я, і тепер кожен охоче може прийти і опустити туди листівку. А ми ці листівки зачитуємо безпосередньо у прямому ефірі в інстаграмі на сторінці нашого музею щочетверга о 16-й годині. Виявилося, що це ідея дуже популярна. Люди дуже хочуть поділитися одне з одним привітаннями, і, власне, можна писати не тільки там комусь конкретно, можна писати і так просто запускати ці привітання кудись у всесвіт. Ми просто дуже сподіваємося, що наступний рік буде кращим за цей, тому ми намагаємось це зробити в такий спосіб. От, власне, хотіла би показати, які листівки нам надсилають. Цю ще тільки зробили, а цю ми отримали минулого четверга, ми її, власне, зачитували. Тут просто вітають нас, музейних співробітників, із прийдешніми святами. Ми не скромні, нам дуже приємно, коли нас вітають, тому якщо раптом хтось захоче, ми будемо дуже раді читати ваші листівки. І таким чином ми створюємо новорічну атмосферу, ми взагалі згадуємо, як це писати листи, тому що багато хто приходив до нас, відвідувачі, які заходять на виставку, вони можуть також підписати листівку безпосередньо в музеї та опустити її у поштову скриньку. Багато хто згадував, що, Боже, я так давно не писав від руки, так давно не тримав ручки в руках, що ми повертаємо деякі традиції, хоча нам можна писати і у соціальній мережі, якщо немає чи змоги, чи бажання дійти до музею. Хоча краще, звісно, дійти. Анастасія, я бачу, у вас теж є листівка. Що це за листівка? В мене теж листівка. Це листівка, до речі, це порожній бланк. Вона ще чекає, що хтось прийде до музею і підпише її.
Ми пропонуємо ще нашим відвідувачам такі варіанти хендмейд-листівок, які вже були зроблені раніше. Люди можуть їх підписати, можуть лишити її нам на згадку. Може прийти якась людина, якій вона адресована потім, і забрати її після того, як ми її зачитаємо. А, до речі, всі листівки, які не забирають, ну якщо не приходить ніхто за ними, ми доповнюємо до нашої виставки. Вони лежать, як уже от продовжується експозиція, вже сучасними листівками і новими привітаннями, які, можливо, через якийсь час теж стануть історією. А ось ці листівки, які, як ви кажете, хендмейд, власноруч зроблені, хто їх робив? Це робили наукові співробітники музею? Чи це робили не наукові співробітники музею, це робили наші співробітники. Хто всі охочі, хто хотів, ті долучилися, і людям сподобалося. Це і музейні доглядачки робили, і інші працівники музею. Це було теж таке, знаєте, в нас взагалі, коли ми готували цю виставку, якось в музеї створився такий новорічний настрій от, серед співробітників. І при тому, що часи важкі зараз для музеїв, карантини, обмеження, а ця виставка, вона справді стала подарунком, напевно, і для нас самих, тому от ви бачите результат, навіть з'явилися листівки, які ми тепер пропонуємо підписувати. Ну, як на мене, це добре. А, до речі, от ви говорите про те, що було багато охочих, які залучилися до цієї акції, новорічні метелики, багато хто надсилає ці листівки. Я розумію, що точних цифр ви зараз не назвете, але хоча б от приблизно, скільки ви можете от назвати листівок вже на сьогодні було прочитано? Ну, минулого тижня це було не так багато, їх було чи 4, чи 5, і плюс 2 повідомлення нам надіслали у соцмережі. Але цього тижня просто я вкидала листівку, яку передав мій друг, він прийшов, каже, от вкинь, будь ласка, до скриньки, бо я працюю з дома віддалено, я просто не буду ніде в районі вашого музею, але мені хотілося б привітати теж із прийдешніми святами. І коли я вкидала, я відчула, що скринька вже майже повна. Тому мені здається, а вона досить така величенька, мені здається, що цього тижня буде більше листів, і взагалі багато хто соромиться, багато хто каже, ну я би хотів написати, але ж ви всі це зачитаєте вголос, це ж всі почують, який сором, що всі почують, я не знаю чому, дійсно люди соромляться. Ми не виправляємо помилок, ми ніяк це не коментуємо негативно, навпаки. Ми трохи коментуємо, так, ми коментуємо, але не негативно. Нам навпаки дуже подобається читати різні привітання, тому що це наша історія, це частина нашого життя. І ви знаєте, певно, за цією акцією ми відчули дуже тісний зв'язок із нашими відвідувачами, яких, на жаль, зараз дуже мало, ну тому що через об'єктивні карантинні обмеження. І таким чином ми намагаємося бути ближче у безпечний спосіб. Ви сказали, що зараз проходять не тільки виставки, не тільки ось такі от заходи, а дуже багато чого відбувається у музеї. Розкажіть, що ще зараз, от, що ми можемо, можливо, подивитися, і що взагалі проходить? Не хочу зараз ще забігати наперед і якось спойлери робити, але пропоную стежити за нашими соцмережами, за сторінкою на Фейсбуці, бо в нас очікується ще така цікава виставка і презентація. Ну, не буду ще казати, це вже окрема історія, але от вона скоро буде напередодні Нового року, і вона, думаю, сподобається теж містянам. Працює наша експозиція вже, на щастя. Тому от, ну, а ми поки що от в таких от новорічних підготуваннях. У нас є фотозона. У нас насправді унікальна фотозона, тому що там стоять дідухи, там стоять атрибути традиційного новорічного українського саме святкування. І у нас є унікальний, фактично це вже експонат, тому що це коза для вертепу, яка ходила з вертепом десь 30 років тому. Ми ніяк не можемо з'ясувати, коли саме цю козу зробили, але вона унікальна. Вона зроблена з дерева, її робили відомі художники, в тому числі і Сергій Олівковик, який до нас завітав і розказав особисто про цю козу. Тобто це частина новорічного святкування традиційного українського, це частина історії, зараз можна до неї доторкнутися і навіть козу цю за бороду трошки посмикати, тільки тихенько, щоб ми не побачили, як ви це робите. Так що можна приходити, дивитися на листівки та фотографуватися. А, так, до речі, ще щодо листівок, то, ну, звісно, ми ж літературний музей, тому в нас не лише листівки представлені, а ще й ми підбирали таку поезію, яка би відповідала тематиці, і кожен охоче навіть може забрати з собою роздруківку зимового віршу, яка от йому прийдеться до смаку. Тому таке от поєднання якогось візуального мистецтва, мистецтва ілюстрації листівок та поезії. Поезія в нас виключно поетів Придніпров'я, бо люди мають знати своїх поетів і поетах.
Ви теж от вже зазначили, що дійсно музеї переживають зараз не зовсім кращі часи, і загалом і карантинні обмеження, і в цілому, напевно, можна зробити такий висновок, прослідується тенденція, що люди не є активними зараз відвідувачі музеїв. Скажіть, будь ласка, от на вашу думку, яким чином можна підвищувати зацікавленість саме наших мешканців, нашого міста, дніпрян, аби вони відвідували музеї, аби вони розуміли, що це важливо? Ну, по-перше, ми виходимо от в інтернет, в соцмережі, ми зараз дуже активно там працюємо, бо розуміємо, що це зараз, ну, напевно, найбезпечніше, найкомфортніше для деяких варіант комунікації. Для тих, хто не хоче себе там наражати на якісь небезпечні моменти і не хоче виходити. Тому от ми якось так працюємо, мені здається, по-своєму це працює. Принаймні, перегляди є, нові підписники з'являються з якоюсь там регулярністю. По-друге, намагаємося робити якісь такі, ну, можливо, камерні виставки, заходи, щоб не було багато людей. Ми не робимо зараз відкриття масові, в нас немає. В нас виставки, які можна прийти, відвідувати самостійно, можна навіть не брати екскурсію, а от ходити і спілкуватися виключно з мистецтвом, з експонатами безпосередньо, що теж, як на мене, правильно в цей період. Тому от якось намагаємось так робити. Ми об'єднуємо минуле і сучасність і дуже дійсно дбаємо про своїх відвідувачів у саме цей непростий карантинний період. Що ж, тоді пропоную ще раз анонсувати все, що зараз відбувається у музеї, аби наші глядачі почули цю інформацію, засвоїли її більш детально і знали, куди їм робити, куди надсилати листівки, куди приходити, аби переглянути листівки з минулого. Будь ласка. Ну, проспект Дмитра Яворницького, 64, музей літературна Придніпров'я. У нас вихідний лише понеділок, всі інші дні ми працюємо з 10 до 17 години. Можна прийти, купити квиток на виставку, отримати бонусом фотозону, де можна зробити симпатичні новорічні світлини, взяти з собою на згадки вірші і написати нам листа. Можна навіть не приносити з собою листівки, а скористатися нашими хендмейд-листівками. Тому от запрошуємо. Можливо, є якісь ще події, які можна проанонсувати? Я розумію, ви говорите про те, що поки забігати наперед не хочеться, і все ж таки, можливо, є, що якусь завісу можна привідкрити. До речі, ми забули додати, що у нас протягом зимових свят, власне, вже цілий грудень працюють така собі акція «Літературні передбачення». Ми дібрали цитати, знову ж таки, з поезії та прози письменників Придніпров'я на 2021 рік. Тобто ви можете прийти і витягти собі передбачення на наступний рік. Ну, скажу чесно, ми добирали тільки хороші, тому що досить вже поганого, ми сподіваємось тільки на краще, і ми активно над цим працюємо. Тому ви можете завітати, подивитися на листівки. До речі, можете і написати нам у соціальній мережі якесь привітання, ми його теж озвучимо із задоволенням. Можете писати нам у віршах, тому що ми дуже любимо вірші, оскільки ми літературний музей, і з радістю їх прочитаємо. Можливо, хтось дійсно є поетом, просто соромиться про це казати. Це чудова змога себе спробувати. І отримати передбачення на 2021 рік. Власне, передбачення можна отримати і просто так, завітавши до нашого музею, не тільки на виставку. Так що ми завжди раді бачити нових людей. Що ж, я сподіваюся, що наші глядачі охоче будуть відвідувати музей. І, до речі, з приводу відвідувачів, як ви можете от окреслити цільову аудиторію музею? Розумію, це таке питання, можливо, більш до маркетологів. І все ж таки, ви бачите, хто відвідує музей, можете проаналізувати, хто більш зацікавлений сьогодні от серед містян нашого міста до таких виставок, до взагалі музейних експонатів. Ну, сьогодні, напевно, в умовах, які нам диктує карантинні обмеження, ми позбавлені груп організованих, які були раніше, і сьогодні перейшли до того, що працюємо з родинами, це батьки і діти, і люди, напевно, от середнього віку, подруги, які приходять разом подивитися виставки, отримати якийсь гарний настрій. Ну, я от бачаю, напевно, в таких от зараз наших аудиторій переважно. Я думаю, що саме зараз важко сказати, конкретно от вималювати якийсь єдиний портрет нашої аудиторії, оскільки ми бачили і зовсім юних дівчат, чи вони студентки, чи школярки, ми бачили людей старшого віку. Мені здається, що зараз приходять ті, кому дійсно, пробачте, не вистачає мистецтва, не вистачає чогось справжнього, вже перевіреного часу.
І таке виникло питання щойно, листівки після того, як виставка завершиться, після того, як прийдуть новорічні вже свята, вони будуть зберігатися в музеї, чи, можливо, їх кудись будуть відправляти? Думали ви вже над цим питанням? Ні, ну вони будуть зберігатися в музейному архіві. Ну, звісно, що експонатами, предметами музейними вони не стануть, фонди не потраплять, ну, одразу так, можливо, колись через декілька десятків років. Але в архіві вони будуть зберігатися, ну, якщо, звісно, їх не заберуть ті, кому вони були і підписані. От, якщо хтось, ну, в нас була ще ідея, якщо хтось буде писати листівки нашим бійцям, бо в нас є і спеціальні для цього листівки завдяки музею АТО, то ми, звісно, будемо їх передавати через волонтерів. Що ж, я вдячна вам сьогодні за нашу прес-конференцію. До нас завітали наукові співробітниці музею «Літературне Придніпров'я», дві Анастасії, Анастасія Шапошнікова та Анастасія Теплякова, говорили про цікавинки, які проходять зараз у музеї «Літературне Придніпров'я». Обов'язково залучайтеся до акції, відвідуйте виставку, пишіть листи, тому що, як ви могли сьогодні почути, дійсно це дуже цікаво і повертає так трішечки у минуле, що іноді дуже корисно зробити, поностальгувати і подарувати собі таким чином гарний, теплий, різдвяний вже святковий настрій. Ну а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!